Доброго вечора, ми з України. Сьогодні 28 листопада, понеділок. Це підсумки дня в Маріуполі. Ми говоримо про важливі речі. Взагалі-то найважливіше зараз війна та мир. Але сьогодні ми будемо говорити трошки про гроші. І про допомогу, на яку ці гроші скеровуються. Бо з одного боку дарованому коню зуби не дивляться, а з іншого боку, навіщо та допомога, якщо вона нікому не потрібна? Саме таке питання ставить одна маріупольська родина, яка отримала фінансову допомогу у вигляді зимового одягу для дитини від Міністерства реінтеграції України. Міністерство реалізовує програму допомоги саме переселенцям, в тому числі з Маріуполя, з цим зимовим одягом разом з ЮНІСЕФом. Тобто фінансування йде з Європейського Союзу. А ось як витрачаються ці гроші, хто саме забезпечує пошив, закупи зимового одягу? Це вже питання до Міністерства реінтеграції і до того, як вони використовують ці гроші. Так от, маріупольська родина отримала пакуночок від ЮНІСЕФу і Міністерства з зимовим одягом, в якої там шапка, рукавички, черевики зимові, куртка. Але коли вона все це розгорнула, пані Олена, яка до нас написала, то вона була нажахана. Бо це не одяг. Це такий, знаєте, я не знаю, вєтош. Дири в светрі, дири в рукавичках, замість зимових, нормальних зимових черевиків дитина отримала гумові. Ну, я розумію, що вони там теж утеплені, але коли на вулиці мінус 10, ніхто не ходить в гумових черевиках, бо вони можуть просто лопнути. От дуже соромно стає, дуже соромно, тому що витрачаються гроші. Це гроші не космічні, це гроші платників податків. Витрачаються на будь-на що, на те, що не потрібно родині і не потрібно дитині, те, що ображає гідність людську, то на що така допомога? І просто це просто піар, чи це заробіток, чи це відмивання коштів, про яких не варто було б казати під час війни, але ми вимушені були казати. Ще одна історія, яка безпосередньо стосується Маріуполя, це допомога з постільною білизною, ковдрами, подушками від маріупольської міської влади. Маріупольська міська влада дуже влучно зауважила, що це такий розділ витрат маріупольської родини, який затратний, який важко людям дається, тому вирішили допомогти, а чому ні, якщо на рахунках є гроші. Вересні оголосили тендер на закупівлю 19 500 комплектів, туди входить ковдра, дві подушки, простирадла, таке інше, все ж рушники, все, що необхідно. Мінімальна вартість цього комплекту, вона складає 1500 гривень за власне білізну і десь 1000 гривень за ковдру і подушки. Так от, оголосили тендер, все провели як годиться, але справа в тому, що виграв на тендері не той, хто запропонував найнижчу ціну, а той, хто запропонував найвищу. І це саме така ціна, яка була на старті узгоджена міською радою. Тобто це така ознака домовленості, які можуть існувати на старті до укладання, до викладання, оголошення тендерних умов. Це факт. Інший факт, те, що всі учасники, які запропонували найнижчі ціни, там вони різні, їх 4, були дискваліфіковані за ознаками невідповідність санітарним вимогам. З нами зв'язався власник однієї компанії. Це маріупольська компанія Big Magnat, яка брала участь у цьому тендері, і Антон Шаталов, власник, стверджує, що його продукція повністю відповідає санітарним вимогам. І тому є конфлікт інтересів. Він вважає, що міськрада вкрала 15 мільйонів гривень. Міськрада виступила зі свого боку з коментарями. Ви можете почитати про ці коментарі на
в нашій статті, публікації на нашому сайті. Посилання буде в описі до цього відео. А вже коли вийшов матеріал, сьогодні ми отримали ще одне повідомлення від прес-служби міської ради з роз'ясненнями, що ця людина, яка вчинила розголос ситуації, яка претендувала на виграш у тендері, насправді взагалі не має, не виробляє постір, що це лише дистриб'ютор, і що взагалі не зрозуміло, що він буде купувати і у кого. Тобто це дійсно сумна історія, і я думаю, що ми будемо робити продовження, бо треба розбиратися, бо не все, що дешевше, краще, і не все, що дорожче, буває вигідним. Тому будемо намагатися взяти коментар і у компанії, яка виграла тендер, а також у власника, у компанії, яка тендер програла, чи є у нього насправді що поставляти. Буде продовження теми, чекайте на продовження. Власне, в Маріуполі, той час, коли ми тут всі думаємо, як найкраще допомогти людям витратити гроші платників податків, в Маріуполі панує руйнація. Ми сьогодні виклали чергове відео такого зруйнованого Маріуполя. Це проспект Перемоги та вулиця Пашковська. Ми будемо намагатися і далі фрагментами показувати різні райони Маріуполя, які насправді спростовують своїм виглядом основну тезу окупації про те, що місто оживає. Ніфіга воно не оживає, воно депресивне, воно зруйноване. І навіть якщо його відновити, абсолютно точно, ніхто не відновить людське життя, яке забрала Російська Федерація. Тож, якщо ви хочете бачити і фіксувати разом з нами, що відбувається в Маріуполі, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, поширюйте це відео і присилайте власне відео, якщо воно є, телеграм-бот працює. Тож дякую вам за увагу, до завтра.